Ківець із комунікації Українського кризового медіа-центру. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Хотіла насправді проговорити з вами комунікацію влади з українцями, але знаєте, напевне, новини задають свій порядок денний. Сьогодні з'явилася інформація від двох колишніх народних депутатів, передусім про те, що чотири вулиці Херсона вже зайняли Збройні Сили України, про те, що яку зброю Україна використовує, як ми йдемо в контрнаступ. І Міноборони відреагувало, насправді, закликаючи не поширювати власне подібну інформацію. На вашу думку, власне, коли почалася велика війна після повномасштабного вторгнення, наче Міноборони на пальцях пояснило всім українцям, особливо тим, хто там дотичний до військових дій, чого не варто робити, чому досі робляться ці помилки? Тому що піаряться, тому що українці чекають дуже хороших новин, і найперш, звичайно, чекають хороших новин зі Сходу, з Півдня, з Херсонщини, і люди в такий спосіб вирішують заробити собі якісь там бали, якусь популярність. І мені здається, що це пов'язано таке також із тим, що на півночі, на великих територіях, наче склалася така ілюзія відсутності війни, війна відсунулася далі, зникла така, знаєте, пряма загроза життю. І багато хто розслабився і вирішив, що в такий спосіб може хайпувати. Ну, на жаль, це сумно. Тепер йдемо до комунікації влади з українцями. Нещодавно хвилю обурень викликав пост Олексія Арестовича про те, що все було б добре в усіх сферах, аби туди не вступали активісти. І ви знаєте, на фоні насправді нашого руху в Європейський Союз, на фоні того, що нам повинні надати, ми дуже сподіваємося, статус в кандидати Європейського Союзу, ми розуміємо насправді, яка роль громадських активістів в тому, як просувалися реформи в Україні. Не будемо перебільшувати, але вона насправді достатньо велика. Як ви відреагуєте на от такий от випад в бік активістів? Навіщо це було зроблено? І замість вибачитися, власне, ми знаємо, як відреагував Олексій Арестович. Сказав, що насправді це прояви нарцисизму у тих, хто вважає себе активістами. Ну, ви знаєте, по-перше, дуже смішно чути якісь закиди щодо нарцисизму з боку Арестовича. Так, я погоджуюся з вами, громадянське суспільство відіграє і відігравало завжди величезну роль в державотворенні українському. Якби не громадянське суспільство, ми би не мали ані революції на граніті, ані помаранчевої революції, ані революції гідності. І, власне, завдяки громадянському суспільству, яке раз за разом стає на захист державності, на захист суверенітету, на захист демократії в Україні, наша країна ще існує, і громадянське суспільство відіграло величезну роль і тепер відіграє в волонтерстві, забезпечує військо. Тому, звичайно, це такий ляпас величезній, найактивнішій частині суспільства. І такі випади, такі висловлювання неприпустимі в той час, коли ми потребуємо єднання як суспільство, в той час, коли ми багато в чому залежимо від громадянського суспільства. Я так само хочу зазначити, що громадянське суспільство відіграє величезну роль і за кордоном, тому що це і діаспора, це і активні люди, які тепер живуть за кордоном і переконують європейських лідерів завтра нарешті ухвалити рішення щодо надання нам статусу країни кандидата. Тому це дуже сумно чути від пана Арестовича. І, ну, ви знаєте, після заяви про маленьку культуру мене вже нічого не дивує. Є ще один представник влади, який постійно дивує своїми заявами, навіть не дивує, а насправді теж здіймає шквал емоцій серед небайдужих українців. Це Давид Арахамія. Власне, він і до початку великої війни наражався на велику критику. Ну от нещодавно він заявив, що Україна продовжить перемови з Російською Федерацією, сяде за стіл перемовин десь у серпні, коли буде контрнаступ Збройних сил України. Ну, тобто у нас народні депутати вирішують, коли буде контрнаступ, вирішують, коли сідати за стіл перемовин. Йому вже відповіли насправді і журналісти, і громадські активісти. Але насправді, пане Андрію, тобто влада, наче як монолітна, більш-менш зараз у своїх заявах. Чому з'являються ось такі от представники, які таке враження, що спеціально дратують єдиних українців якимись такими от заявами і випадами? Тому що насправді ці люди не змінилися, і знаєте.
Дуже наївно, інфантильно вважати, що дорослі люди здатні змінюватися. Звичайно, нам би дуже хотілося, щоб така величезна і страшна подія в житті усіх нас, як війна, змінила деяких людей і дечому їх навчила, але як бачимо, що не у цьому випадку, на жаль. Я би не радив надавати якогось великого значення заявам пана Арахамі чи заявам пана Арестовича. Роки цих людей в публічному просторі довели і продемонстрували нам усім ціну їхніх слів. Але, звичайно, прикро, що такі пустодзвони присутні у владі в такий вирішальний, тяжкий період нашої історії. Тепер про комунікацію. Знаєте, комунікація рівень Бог тільки в лапках з боку лідера, невизнаного лідера Білоруської Республіки Олександр Лукашенко. То він кричить, що зараз я вам покажу, звідки готувався напад на Білорусь. Власне, ця фраза уже стала мемом. То він розказує, що ми стягуємо війська, тому що на нас збираються нападати злобні країни НАТО. А тепер сьогодні взагалі він заявив, що українці, ідіть збирайте гриби і ягоди. Була, власне, видано навіть розпорядження на територіях Білорусі. От як ви розшифровуєте, власне, всі ці заяви Лукашенка? Це заяви людини, яка між крапельками бігає і там, і сям, і хоче всім вгодити, чи як? Ні, насправді, знову ж таки, повертаючись до нашої з вами щойно розмови про пана Арестовича і пана Арахамію, ціна слів пана Лукашенка десь приблизно така сама, як і ціна слів попередніх до двох достойників наших. Ця заява Лукашенка, вона спрямована на, перш за все, на внутрішню білоруську аудиторію. Мовляв, подивіться, от українці, бачите, вони от виходили на майдани, бунтували, хотіли кращого життя, хотіли в ЄС, в НАТО. І от у них війна, така страшна розруха, що от ми їм от тепер такі з барського плеча, ми такі багата Білорусь, прогресивна, дозволимо їм ходити ягоди, мовляв, в наш ліс збирати. Насправді ми знаємо прекрасно стан справ самі в Білорусі, ми знаємо стан справ з білоруською економікою, яка дише на ладан, із свободою в Білорусі, там живуть нещасні люди. І щоб якось підтримувати якусь ілюзію якоїсь стабільності, того, що десь може бути ще гірше, ніж у них, от робляться такі заяви. Але я би хотів застерегти від сприйняття Лукашенка тільки як такого клоуна. Ви знаєте, у нас до війни дуже багато хто сприймав його просто як клоуна, а величезна кількість людей сприймали його як великого господарника. Деякі люди, навіть журналісти, робили йому компліменти щодо того, що українці, мовляв, хотіли би бачити його своїм президентом. І насправді соцопитування показували велику підтримку Лукашенка в Україні. Так само велика частина людей сприймала його як клоуна. Ні перше, ні не є правдою про нього. Це злочинець, на чиїх руках кров ще з 90-х років, коли він, по суті, внаслідок державного перевороту, узурпувавши владу супереч Конституції, узурпував владу. Тому це небезпечний злочинець, і треба стежити за його діями і за тим, що відбувається на території Білорусі, і зважати на те, що Білорусь, по суті, є учасницею цієї війни, вона є союзницею Росії. А те, що він там говорить, це слухають тільки якась обмежена кількість його електорату, яка, я так розумію, після останніх подій в Білорусі стала ще менше. Пане Андрію, власне, питання в тому, що Білорусь для України є екзистенційною загрозою, власне, тому що вона показала, що вона не просто підігрує Росії, вона бере участь в цій війні, надаючи території, надаючи свої майданчики для запуску ракет. А зараз, власне, враховуючи те, що там відбуваються маневри мобілізаційних резервів на кордоні з Україною, то, звичайно, що українці дивляться на цього, наче як клоуна, але насправді злочинця, і читають
знають всі його заяви. От, власне, перед початком Великої війни багато хто розшифрував заяви Путіна про те, що буде війна. Чи можна буде розшифрувати от зі слів Лукашенка, готовий він чи не готовий кидати своє військо на територію України? Я дозволю найперше трошки вас поправити в частині того, що Білорусь, як ви кажете, є екзистенційною загрозою Україні. Я вважаю трошки по-іншому. Не Білорусь є екзистенційною загрозою для України, а невільна, окупована Росією Білорусь є екзистенційною загрозою для України. Це так. А щодо заяв Лукашенка, як їх розшифровувати, я би відштовхувався від того, що Лукашенко не є окремим гравцем. Від Лукашенка насправді нічого не залежить. Все залежить лише від Путіна. Так от, якщо Путін вирішить нападати, то і вирішить змусити дотиснути Лукашенка, напасти, та Лукашенко нападе, Лукашенко кине свої збройні сили на Україну. Тому я би стежив за Путіном, а не за Лукашенком. І мене насправді непокоїть новина про те, що наче Путін збирається їхати до Лукашенка кудись на якесь побачення, на якусь зустріч. І от це мене би більше насторожувало. А самі заяви Лукашенка, ну, що варті його слова, якщо він від нього насправді нічого не залежить, він здав повністю свою країну Росії, він не є керівником незалежної держави, він якимсь є генерал-губернатором, або я би радше назвав би головою колгоспу Білорусі. На вашу думку, що тоді, чого тоді вартують слова російських представників? Я зараз маю на увазі навіть не Путіна, а є такі от люди, які найближчі, є найближчим оточенням Путіна. Ми зараз говоримо про Миколу Патрушева, це секретар Радбезу Росії, і його вважають таким собі представником яструбиного крила і можливим наступним, одним з можливих наступників Путіна. Так он тиждень тому він заявив про те, що, ну, напевне, треба якось десь посередині, грубо кажучи, домовлятися з Україною, сідати за стіл перемовин. При тому, що ми прекрасно розуміємо, що мета і ціль Росії не змінилися. Навіщо такі меседжі робить найближче оточення Путіна? Я не є військовим фахівцем, я ж таким фахівцем із міжнародної політики, тому не хотілося б робити якихось нічим не підкріплених висновків, але дозволю собі просто повторити істину про те, що будь-які домовленості з Росією нічого не варті, і розмови про такі переговори з їхнього боку, а й навіть ініціювання таких переговорів ще ні про що не значить. І навіть укладення якоїсь угоди нічого не буде значити, тому що ми прекрасно знаємо ціну слів Росії. Тому мені здається, що це все може бути якимось около замилюванням або створенням якоїсь десь димової завіси, чи що завгодно. Єдине, що допоможе нам, це сильні збройні сили і відкинення ворога за межі України і здатність давати йому відсіч, не пускати його більше сюди. От така моя думка. Ви знаєте, насправді Європа починає це розуміти про те, що мирні перемовини ані зараз, ані найближчим часом неможливі. Якщо про це вже заявив Олаф Шольц, то ми розуміємо, що Європа розуміє ціну словам Росії, і насправді Європа просунулась в своєму розумінні, хто така Росія, хто такий Кремль, хто такий Путін. Андрію, дуже вам дякую за те, що знайшли час для нашого марафону. Андрій Климчук, фахівець з комунікації Українського кризового медіа-центру, був з нами на зв'язку.